Податкова висловила свою позицію про незастосування штрафів за відсутність касового апарату під час війни, і ви правильно догадуєтесь, вона шукає способи, як почати штрафувати. Але давайте поступово про все це обговоримо в цьому відео, тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Всі підприємці вже насправді на пам'ять знають пункт 12 прикінцевих перехідних положень закону про касовий апарат, в якому пише, що під час дії воєнного стану штрафні санкції за порушення правил роботи із РРО не застосовуються. Загалом цей закон був прийнятий 3 березня, і спершу він був законопроектом 7125. Закон набув чинності 7 березня, і він став законом 2118. Вже потім, 15 березня 2022 року, депутати здогадалися, що вони зробили помилку, і внесли невеличку правку, в якій вказали, що штрафні санкції не застосовуються до підприємців, але можуть бути застосовані до тих підприємців, які продають підакцизні товари. І вже починаючи от з 15 березня цю норму закону не міняли, вона от таку, як ми з вами обговорюємо, діє до сьогоднішнього моменту. Але звичайно, що всі ми догадувалися, що в податківців буде чесатися рука, оскільки штрафні санкції досить високі, і вони якось будуть намагатися змінити цю норму. І тут зовсім нещодавно вони випускають своє роз'яснення, в якому вказують, якщо під час перевірки буде виявлено порушення, вчинене під час дії воєнного стану, то після його припинення вони будуть мати право накладати штрафні санкції. Але зачекайте, не спішіть робити якісь висновки. Зараз ми обговоримо ще другу частину цього роз'яснення, де є важливі нюанси. А перед тим, як почати обговорювати другу частину роз'яснення, хочу вам також розповісти про те, що знаю, що багато з вас навіть під час війни застосовують касові апарати, зокрема застосовують для того, щоб отримувати безготівкові платежі від клієнтів, що зараз обов'язково і за це зараз можуть штрафувати. І я насправді чую багато позитивних відгуків від вас про програмний касовий апарат «ЄЧЕК». Він дозволяє і формувати фіскальні чеки, і також отримувати безконтактні платежі від клієнтів за допомогою карток. І, до речі, він стабільно працює, на відміну від деяких інших програмних касових апаратів. Додаток можна встановити на смартфон, він всього коштує 125 гривень в місяць, а спеціально для моїх підписників можна отримати 2 перші місяці користування повністю безкоштовно за лінком в описі до цього відео. Тому переходьте за лінком, ознайомтесь, тестуйте програмний касовий апарат ЄЧЕК і свої відгуки пишіть розробникам. А розробники насправді досить часто випускають оновлення в залежності від ваших запитів. Тепер знову ж таки повертаємося до другої частини роз'яснення податківців, що вони там пишуть. Вони звертають увагу на те, що податкова не позбавлена права під час воєнного стану проводити перевірки, і звичайно, що вони пишуть це правильно, тому що деякі перевірки повернули. У зв'язку з тим, оскільки податкова не позбавлена права проводити перевірки, то вони будуть застосовувати штрафні санкції в межах закону під час воєнного стану або після його припинення. Далі ми піднімаємо закон і бачимо, що дійсно підприємців, які торгують під акцизним товаром, справді можуть штрафувати так, як в роз'ясненні. А от штрафувати тих підприємців, які не торгують під акцизними товарами, не можна. І про це насправді в роз'ясненні не вказано, що вони будуть штрафувати повністю всіх. Тому це такий невеличкий нюанс, який вони собі залишили на всякий випадок в роз'ясненні. Ну а якщо ви захочете ознайомитися з оригіналом роз'яснення, щоб побачити все самостійно, лінк на роз'яснення залишаю в себе в Телеграмі, як завжди. Крім того, хочу звернути вашу увагу, що я зовсім нещодавно записав інтерв'ю з народним депутатом Ярославом Железняком, і ми з ним там проговорювали питання програмного касового апарату. Якщо ви це не бачили інтерв'ю, то рекомендую вам його переглянути за посиланням в підкасті. Так от, мені Ярослав підтвердив дві важливі тези. По-перше, дійсно, коли вводили цю норму закону, в законодавця було бажання, власне, не штрафувати підприємців під час воєнного стану за порушення правил роботи з РРО, і це дійсно був їх намір. По-друге, він також, очевидно, розповів, що після закінчення війни, після нашої перемоги, дай Бог це відбудеться пошвидше, буде певний перехідний період, і, власне, в межах цього перехідного періоду податковий комітет, членом якого він є, скоріш за все буде розглядати якісь додаткові пільги по відношенню до касового апарату. Тому найближчим часом повноцінно штрафні санкції за порушення правил роботи з касовим апаратом, скоріш за все, не зможуть застосовувати. І всі роз'яснення, які будуть випускати податківці, вони, скоріш за все, будуть просто намаганням перетягнути канат на свою сторону і будуть неправомірні. В 100% випадків я впевнений, що будь-який суд скасує такий штраф. Крім того, якщо такі справи будуть відбуватися, то вони будуть набувати
значного розголосу і через тиск суспільства не дадуть можливість порушити закон, і я в тому числі, якщо будуть такі випадки, в першу чергу буду про це говорити. Тому вважаю консультацію податківців досить провокативною, написаною з порушенням норм закону, і насправді вони собі залишили такий вихід невеличкий, що в разі чого вони зможуть сказати, що ми ж там вказали, що ми зможемо перевіряти, але ми зможемо перевіряти тільки тих, кого можемо по закону, а по закону можемо тільки тих, хто торгує під акцизним товаром. Тому, власне, люфт в цій консультації є досить широкий. Тим не менше, не переключайтесь, я в своєму іншому відео розповів топ найпопулярніших помилок ФОПів. Рекомендую вам переглянути це відео зразу, те, що ви бачите на екрані. Переходьте, побачимось в наступному ролику, воно буде для вас корисним.